це класичний університет, в якому є дуже широкий спектр спеціальностей, фахівців, які викладають, проводять наукові дослідження за цими спеціальностями. Навчаємо на магістерських програмах, програмах підготовки докторів філософії. Ми значною мірою вже оптимізували свою структуру. Ми визначилися з тими спеціальностями, з тими освітніми програмами, які зараз актуальні. І ми можемо гнучко реагувати на потреби ринку праці в цьому напрямку. Це ось таке постійне оновлення освітніх програм, їх осучаснення. Бо насправді ми не знаємо, вступаючи в університет, чи буде така взагалі професія за 4 роки, чи вже вона буде взагалі не актуальна. Тобто постійно оновлюються інструменти, постійно оновлюються якісь підходи. Економіка – це не про цифри, це справді є можливість творити. Я люблю поїсти, а вивчає ресторанна справа багато кухонь світу. Ти вивчаєш, з чого страви готуються, їх історію та взагалі повний склад. Це дуже цікаво. Чим більше людина мов знає, тим більше у неї шляхів для розвитку та приймання нової інформації. Міжнародна економіка, мені здається, в сучасному світі – це дуже важлива складова. Цікаво вивчати історію, та я цікавився політикою також. І чим більше я підходив до вибору власної майбутньої професії, тим більше я схилявся до вибору саме політології. Здобувши спеціальність фінансиста, я планую працевлаштуватися та в дальнішому працювати в різних структурах, можливо, державних, можливо, приватних, в секторі надання послуг фінансів, страхування, інвестування та кредитування. Саме менеджмент, мої викладачі дали мені можливість поглянути на мою паралельну професію фітнес зі сторони управлінської. Саме мотиваційні аспекти, планування, фінансова грамотність дала мені змогу зрозуміти, як я можу будувати своє власне підприємство. На предметі матеріалознавства я вивчила склад сировини, властивості, правильне оформлення документів, стандарти, гостей. Мені це дуже допомагає в моїй роботі. Я з дитинства мріяв про поїзди, мені подобалася організація перевезень. Ми вивчаємо дві іноземні мови та прокачуємо свої навички, які потрібні для роботи в туристичній галузі.
лабораторії на кафедрі. Почалась моя робота в американській транспортній компанії, яка здійснює перевезення вантажів по штатам. Освітні програми націлені на те, щоб фахівець, який виходить з університету, впевнено почував себе на ринку праці. Ми намагаємося зробити все для того, щоб студенти мали можливість разом з роботодавцями обирати, чому навчатися, в який спосіб навчатися. Навчаємось самі.